Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про конституційну кризу та проміжні підсумки місцевих виборів. З нами політичний експерт Віктор Пащенко. Віктор Пащенко, політичний експерт, освіта, ДНУ імені Олеся Гончара, за фахом політолог, доцент кафедри права, політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Протягом багатьох років є консультантом та політтехнологом під час виборчих кампаній. Хобі – книги, футбол. Віктор Іванович, радий вітати вас у нашій студії. Добре. Власне, перше питання. Виборча кампанія добігла свого завершення, хоча в деяких містах буде ще другий тур мерських виборів. Ваша загальна оцінка цієї кампанії, наскільки вона була брудною, чи, можливо, навпаки, прошу? Я б спочатку почав з того, що мене як політолога швидше хвилювало, з виборчої системи. У нас кожні вибори проводяться за новою виборчою системою, і дуже часто це намагання влади налагодити якусь систему так, щоб вона була вигідна для неї. Це перші такі вибори, коли по закінченню, буквально о 12-й годині ночі, я почав зустрічати негативні відгуки від учасників виборів, від членів комісій, спостерігачів, причому як українських, так і міжнародних, про те, що система занадто складна, система неефективна, систему необхідно змінювати. Тому той виборчий кодекс, який приймався і наголошували, що от нарешті ми створимо універсальне законодавство, яке пропрацює більше, ніж одну виборчу кампанію, я думаю, що його будуть змінювати, і від цієї системи, як мінімум, буде дуже багато критики. А, власне, сама система чи процедура голосування з хрестиками, з цифрами? Процедура голосування і те, як все було організовано. Це виявилось занадто складним. Бачимо, наскільки довго підводяться підсумки голосування. Я розумію, що тут з однієї сторони є маніпулятивний момент, з іншої сторони, дійсно, вона доволі складна і для членів комісії, і для рядових виборців. Група «Рейтинг» задавала запитання під час екзит-полу. Важко чи складно було розібратися. З однієї сторони, нібито 60% їх сказали, що легко розібратися – це багато, але ж 40% виборців, які прийшли, сказали, що їм складно. А скільки людей не прийшло, тому що їм видалася ця система складною занадто. Що стосується брудної чи ні кампанії, мені, звісно, як і всім, не сподобався референдум, який проводився за ініціативи президента. Референдум, опитування. Опитування. Я не думаю, що він зіграв свою роль, враховуючи на низьку явку і на ті результати «Слуги народу», які отримали в підсумку. Особливої ролі він не відіграв. Якоїсь цілеспрямованої кампанії з спотворення результатів волевиявлення, з фальсифікації результатів не було. Але в окремих одиницях, де проводились вибори, дійсно такі випадки були. На жаль, як і пророкували, певний фальсифікаційний потенціал мала можливість зміни місця голосування. Необхідно все ж таки зробити її більш жорсткою, тому що в деяких ОТГ помітно було, змістити там на рівні міста Дніпро, для того, щоб змінити результати волевиявлення, це треба там десятки тисяч людей прописувати. Але в ОТГ, наприклад, от у нас там зараз складна назва, коротше кажучи, там, де затока в Одеській області, курортна ОТГ, по суті, там було завезено декілька сотень людей, які прописалися. Саме завезено. Да. І там вже автобуси зупиняли спостерігачів, яких людей безпосередньо привезли, щоб вони проголосували в цей день. Люди, які живуть там, їх не треба привозити. Тому з цим необхідно буде щось робити. І те, що підсумки волевиявлення так довго визначаються, на мою думку, це теж один з результатів того, що відбувається фальсифікація. Фальсифікація у двох напрямках. Перший – це уточнені протоколи. Неодноразово вже бачили таке, коли перший протокол, який подавався в територіальну комісію, і уточнений протокол, вони відрізняються за рахунок голосів якоїсь партії. По-друге, явка. От цікаво буде подивитися потім за підсумками, тому що знаю, що на деяких дільницях, які здавали свої протоколи пізніше, явка чомусь виростала, там 80-90% становила. Це не в нас, ніби в Дніпропетровській області. Це от я в день виборів був в Житомирській області, там ми займалися виборчим процесом, контролем його, і бачили от такі дивні результати.
Так, пане Вікторе, якщо ви вже згадали про явку, да, по Україні вона була трохи менше 37%, 36,88%, по Дніпропетровській області ще нижче 34,16%. І з чим ви це пов'язуєте? З карантином, з якимись іншими моментами, з нецікавістю людей саме до місцевої проблематики? З чим? Три моменти. Перший – це, звісно, карантин. Багато хто… Хто навіть там не дотримується там вимог елементарних при поході в магазин, на виборчій дільниці вирішили не йти. А плюс черги, які були на Дніпропетровську, незважаючи на низьку явку, все рівно подекуди були черги. А другий момент – складність голосування. Тобто багатьом людям не донесли інформацію про те, як буде відбуватися це голосування, але чітко закріпили у свідомості те, що воно дуже складне, і що там, мовляв, важко розібратись. І третій момент – справа в тому, що протягом 5 років своєї каденції вся місцева влада в Україні свідомо займалася самоприниженням, розповідаючи, що та, ну, від нас же нічого не залежить. Ми там сміття прибрати і будинки пофарбувати. Ну, от, хто захоче йти голосувати? Я переконаний, що якби в цей день проводились президентські вибори, явка була б вдвічі вища. Тому що ми президента асоціюємо з важливими для нас питаннями. Місцева влада, от вона потрапила в такий парадокс, вилку. З однієї сторони, треба, щоб люди ходили на вибори, але щоб люди ходили на вибори, треба відверто зізнати, що від нас залежить розмір ваших заробітних плат і так далі, якісь важливі питання. А оскільки місцева влада постійно намагається показати себе такими двірниками, то ну, ніхто не піде, особливо якщо це неділя, якщо там загроза епідемії, чи підете ви голосувати за те, хто буде двірником у вашому місті. Ні, не підемо. Місцева влада, яка не хоче брати на себе ці обов'язки, яка хоче переконати, що все, за що вона відповідає, це якісь там елементарні системи життєдіяльності, вона виявляється і нецікавою громадянам, тому от на такому низькому рівні теж явка – це третій момент, який вплинув. І це, до речі, незважаючи на певну фінансову децентралізацію, про це наче багато говорили. Да, багато говорили, бюджет. Але при цьому жоден з мерів не сказав, що від нього залежить, скільки люди заробляють в його місті. Це завжди у нас, та це ж центральна влада. Ми, місцева влада, так, всі визнаючи, децентралізація пройшла, що в них збільшились можливості, в той же час ніхто не заговорив про збільшення своїх повноважень і функцій. А як вважаєте, от загалом на сьогодні місцевій владі достатньо повноважень? Чи може вона приймати саме політичні рішення, а не там, як ви сказали, господарчі, причому на такому низовому рівні? На мою думку, достатньо. Тому що є окремі міста, в яких є розроблені стратегії, кого залучати, як робити так, щоб росли заробітні плати мешканців міста. Просто мери розуміють, що це невигідна тема, вона дуже складна. І для того, щоб здійснювати якісь кроки в цьому напрямку, недостатньо просто брати, розподіляти міський бюджет. Необхідні якісь додаткові кроки. І в цьому напрямку ніхто працювати не хоче, за виключенням декількох міст. І через це мешканці міст також переконані, що ці питання вони знаходяться в віданні там прем'єр-міністра, президента, які також розуміють, що рівень зарплат в місті Дніпрі – це не завдання президента. Виходить, що це нічиє завдання. На жодному рівні виборів ми не вирішуємо це питання. Президент – це зовнішня політика, мер – це прибирання сміття. А ці повноваження, які між ними, залишаються нікому не потрібні, таке здається. Віктор Івановичу, от у деяких містах на сьогоднішній день ЦВК вже підбила певні підсумки. Якщо говорити по Дніпропетровській області, названі, здається, от на той момент, коли ми говоримо результати у трьох міських радах, Першотравенськ, Синельниково, якась ще одна, названі результати там виборів міських голів у таких невеликих містах. І от на що я звернув увагу? Скажімо так, в одному районі, ну, колишньому районі, зараз у нас їх 7, було 22, якщо ще по-старому говорити, у колишньому районному центрі там перемагає, скажімо, представник блоку Вілкула з великим процентом, там 40%, 45%, ну, це вище, ніж по області. В іншому перемагає представник «Слуги народу». Скажімо, по Дніпру ми можемо прогнозувати, що у першому турі, якщо буде другий тур, перемагає Борис Філатов і, власне, партія «Пропозиція». От чому така клаптиковість є, певно? Тому що зіграв свою роль фактор особистості. Наприклад, від якої партії не йшов умовний там мер Кам'янського Білоусов, та партія була на першому місці на виборах міської ради.
Він пішов від своєї власної партії, жила вона на першому місці. Пішов би від «Слуги народу», була б «Слуга» на першому місці і так далі. На рівні міст мер персоналізує в собі все гарне, що відбувається в місті. Відповідно, рейтинг мера, він завжди високий. По суті, мери – це найбільш приємна, так би мовити, найбільш невибаглива для влади посада, оскільки кожного дня, прокидаючись і там, подорожуючи містом, ми не бачимо результатів діяльності президента. Мали би бачити, але не бачимо. Але нам здається, що ми постійно бачимо, що мер щось робить. Трамвай проїхав, мер щось робить. Світло горить, на вулиці мер щось робить. Через це рейтинги мерів скрізь високі. І партії на цих виборах, їхнє головне завдання було знайти саме таких людей. «Слуга народу» тут, до речі, себе сама загнала в пастку. Їхня кадрова політика базувалась на тому, що от старих мерів, які давно при владі, вони не підтримують. Так, а це ж єдині люди, за яких голосують на місцевих виборах. Через це хибна, ну, вона відповідала їхнім там якимось внутрішнім установкам, але ця політика привела до того, що їм важко було розраховувати на перемогу на місцевих виборах. І от в залежності від того, в кожному з районів, в кожному з міст, на кого зробили ставку, це популярний мер чи непопулярний, там партія і здобула підтримку населення. Якщо не було помітно лідера, то важко було партії розраховувати на прохід до міської ради, чи районної ради, чи обласної ради. Да, до речі, от стосовно рейтингів партії, стосовно рейтингів мерів, ну, візьмемо те ж саме Дніпро, да? Рейтинг Філатова, ну, явно вищий, ніж у пропозиції. Але навпаки, скажімо, у громадської сили рейтинг особистий Загіда Краснова, точніше не так, рейтинг такий же, як трохи вищий, ніж у громадської сили, але у ОПЗЖ, да, рейтинг удвічі вищий, ніж у висуванця пана Нікітіна. От чому так відбувається, чому рейтинги партії і рейтинги тих, хто їх особлює на місцях, часто не співпадають? Ну, якщо дивитись по Дніпру, то Нікітін – відома людина, але відома на рівні фахівців. І депутат міської ради, і так далі. Для мешканців міста він був відомий, ну, можливо, в своєму окрузі, де він балотувався. Да? Як загально міського лідера його почали розкручувати тільки влітку. І, звісно, що це занадто малий проміжок часу для того, щоб розкрутити, як мінімум, навіть з рейтингом партії пов'язати. Це по-перше. По-друге, для частини виборців ОПЗЖ, очевидно, фігури інших кандидатів в мери виявились не якимись там несприйнятними. Тобто за них вони теж могли проголосувати. Не виключаю, що і за того ж Бориса Альбертовича Філатова. Він цілком міг бути прийнятним мером для тих, хто голосував за ОПЗЖ. Що стосується, чому за партію пропозиція проголосували менше? Ну, по-перше, це свідомий вибір. Якби був блок Вілкула, результат був би вищий, ніж партія пропозиція. Я про це казав ще влітку теж в одному з ефірів наших, що для виборців треба бути якомога більш простішим і доступнішим. Люди проголосували за Філатова, якби вони побачили партію Філатова, вони проголосували за неї. Не треба бути дуже високої думки про наших виборців. От вони такі, вони можуть йти проголосувати і не розуміти, що пропозиція – це партія, яка підтримує Бориса Філатова. Тому йому не вдалося показати той же самий, тоді партії не вдалося показати той же самий результат, що і меру. Ну, це з іншого боку говорить про низьку політичну свідомість суспільства. Так, так. Угу. Низька політична свідомість, і люди не поінформовані в достатній мірі, хто де чий проєкт, хто чий проєкт представляє. І люди більше довіряють прізвищам, індивідуумам, особистостям, ніж партійним проєктам. Цілком можливо, що вони, частина з них просто з недовірою поставилась до партії пропозиція, оскільки там знайомих людей вони не побачили. Знайомі люди в інших округах були, за них вони і проголосували. Я думаю, що вибори в місті Дніпрі треба буде ще аналізувати з точки зору популярності чинних депутатів міської ради. Якщо порівнювати з попередніми виборами, то у нас дуже високий показник, так би мовити, спадкоємності. Тобто велика кількість депутатів міської ради знову стала депутатами міської ради. Хоча під іншим політичним брендом. Так, да, і вони були активом партій. Тобто якщо у вас є депутат, то він 5 років отримав вагому суму з державного, з міського бюджету на те, щоб працювати в своєму окрузі. І звісно, що в нього там потужна мережа підтримки. Ну так, 2 мільйони, здається, в рік на виконання доручень виборців і 300 тисяч. Я думаю, що навіть якщо подивитися на рейтинги партій, то вони цілком можливо, що співвідносяться. І таким чином депутат, який хай він був там в партії «Укроп», але на цих виборах він йде від ОПЗЖ умовної, виборець цілком для себе припускає, що він голосує за Філатова
і за цього депутата, якого він знає, скільки він допомагав. Питання партії тут для нього вже виступає швидше вторинним. Для мене навпаки, от це теж один з моментів, який необхідно буде врегулювати. Партизація сільських рад взагалі. На рівні ОТГ це привело до того, що обрані депутати від ОПЗЖ, вони пішли від цієї партії тільки тому, що партія має шанси на перемогу. Але їх звинувачують про російських позиціях. На рівні сіл, де раніше виключно важливою була тільки персона кандидата. Угу. Зараз партизація, яка в суспільстві відбувається, впливає на те, що на цих людей до них ставляться якось не так, як до інших. Тому от в ОТГ, я думаю, що ну, мінімум до 50 тисяч треба піднімати цей поріг, з якого починається голосування виключно за списками. Ну так, зараз у нас 10 тисяч плюс. Так, мабуть, на завершення цього блоку, пане Вікторе, от щодо прогнозів по майбутньому складу міської ради. От зараз говорять, що точно це 5 політичних сил. Це пропозиція, «Слуга народу», ОПЗЖ, «Громадська сила», «Європейська солідарність». Чи погоджуєтесь ви, що саме такий буде розклад? Ну і блок же Вілкула, здається. Блок Вілкула, скоріше так. Ну, якщо на Шустера орієнтуватись 5 із чимось, да, і Шарій також на межі, але скоріше за все ні. Там 4 за все ні, з двох причин. По-перше, не вистачає, по-друге, в них немає налагодженої системи захисту результатів. Тобто партії, в яких немає своїх представників в комісіях, вони можуть постраждати. Причому навіть не обов'язково через злий умисел, а через те, що нікому слідкувати за цим. У блока Вілку, якщо я не помиляюсь, ну, по-перше, згідно з даними Шустера, вони перевалюють за 5% бар'єр. По-друге, в них все ж таки якась система захисту була. Тому припускаю, що вони також будуть брати участь в розподілі мандатів у міській раді. А сильно, до речі, буде відрізняти склад обласної ради і міської, я маю на увазі, за партійною ознакою? Доволі сильно. По-перше, пропозиція в масштабах області не змогла отримати той результат, який по місту. По-друге, я думаю, що «Батьківщина» пройде. І подивимось, якщо в місті процес коаліційний, на мою думку, не несе жодної інтриги, то на рівні області все ж думаю, що інтрига є. Хоча є політики наші місцеві, які запевняють нас, що там теж жодної інтриги немає. Ну, подивимось, для рівня області все рівно інші аргументи, посада очільника ОДА теж може відіграти свою роль і так далі. Тобто тут подивимось, яким чином будуть розвиватись події. Щодо міста, то тут я переконаний, що буде зібрана коаліція під переможця другого туру виборів мерських. Я думаю, що ним буде Борис Альбертович Філатов. Для нього це теж певного роду поразка, тому що у нас тепер мери поділились на тих, хто виграли в першому турі, і другосортних, на тих, які виграють у другому турі. Ну і неприємно, напевно, коли в Кам'янському мер набирає біля 70%, в Запоріжжі більше 60%, і показати результат менше 50% – це нормально, але немає такої ознаки якості. От у нас тепер буде десятка мерів, які показали просто неймовірний результат. Це тріо західноукраїнських міст, Харків, Маріуполь, де у мерів показники за 70%. Оце буде така ознака якості мерської влади і діяльності протягом 5 років. Так, Віктор Іванович, до другого блоку нашої розмови. Власне, конституційна криза. Те, що обговорюють в Україні зараз, ну, майже всі, хоч хто хоч якось цікавиться політикою. Власне, у чому причина? Це лише рішення Конституційного суду, яке є на поверхні? От, ну, хронологія подій, власне. Ну, по-перше, дійсно, про важливість. Навіть підсумки місцевих виборів відійшли на другий план, тому що ну, це цікаво, це захоплююче, але більше значення для України, для перспектив країни, для подальшого розвитку мають саме перипетії довкола Конституційного суду. Бачимо, що у нас дуже політизувався, по-перше, Конституційний суд. От американці, розглядаючи те, що відбувається у них, вживають термін судократія, якось так, юридична влада. Коли Конституційний суд починає вирішувати політичні питання. Ну, наприклад, хто стане переможцем президентських виборів, бере і суд вирішує. Чи розпуск парламенту, як було при пану Ющенку. Так, так, так. Тобто політичні рішення, суд, який обирається зовсім за іншими схемами, він перебирає на себе повноваження парламенту, уряду, президента і так далі. І в нас це теж відбувається. Очевидно, певні сили, які не можуть претендувати на посаду в виконавчій владі, які не можуть претендувати на посаду в законодавчій владі, зрозуміло, що от є судова влада, яка теж може впливати на порядок денний, стати таким полісімейкером. І судова гілка влади у нас протягом останнього року, вона дуже, скажімо так, стала амбітною.
займає непропорційно важливе місце в політичному житті країни. Тому що суди взагалі придумували, щоб захищати права меншин, там, усувати загрозу узурпації зі сторони інших гілок влади. У нас Конституційний суд діє дуже часто і приймає дуже важливі рішення. І от одне з цих рішень, яке було прийнято, це про скасування обов'язкового електронного декларування статків і його перевірки. Я розумію, що судді в першу чергу хотіли убезпечити власне себе, свої позиції. З іншої сторони, хотіли захистити позиції там інших чиновників. Але це підважило і поставило під сумнів всю нашу європейську інтеграцію, поставило під сумнів всю антикорупційну діяльність в країні. І виходити з цієї ситуації можна було, і можна було шукати якісь такі витончені механізми, які б дозволили уникнути цього. Замість цього президент вирішив кавалерійським наскоком цю проблему вирішити. І наскільки Конституційний суд дав неадекватне рішення, настільки ж президент і Рада національної безпеки та оборони дала неадекватну відповідь. І одна позиція, інша позиція насправді є загрозою. Да, це дві радикальні позиції, дві яструбині позиції. Мені було дуже цікаво побачити, що будуть говорити Європейський Союз, там, Сполучені Штати, Рада Європи. Вони якраз не підтримали жодну силу, вони закликали шукати вихід з ситуації. А вихід з ситуації не можна шукати мовою ультиматумів. А у нас сьогодні суддя Конституційного суду каже, що от, що далі? Війна. Ну, я б не розкидався такими словами. Президент зі своєї сторони, спочатку він пропонує законопроект цей, 4288, який дуже радикальний, який йде всупереч в розріз Конституцію. А потім ще говорить про те, що якщо депутати не будуть його підтримувати, то буде парламент розпущений. І в першому, і в другому разі це занадто різке рішення, занадто радикальне рішення, яке, знову ж таки, прагне показати президента сильним, але не веде до вирішення цієї кризи. От єдиним, я не знаю, чи буде він прийнятий, я точно розумію, що президентський законопроект не збере голосів у парламенті. Зараз з'явився законопроект спікера Разумкова, який підписали вже 100 депутатів від «Слуги народу», тому в нього дещо більші шанси на те, щоб бути прийнятим, який врегульовує цю ситуацію іншим чином. Не розпускаючи Конституційний суд, не влаштовуючи масштабне перезавантаження судової влади, а тільки намагаючись реагувати на ті зауваження Конституційного суду і намагаючись їх якось зберегти в правовому полі так, щоб і не діяти всупереч Конституції, і виконати наші обов'язки перед європейськими партнерами, оскільки ми підписували план дій щодо лібералізації візового режиму, і те, що зробив Конституційний суд, він цьому суперечить. А ми ж тоді, коли ще це підписували, пам'ятаєте, довгий був тривалий процес, складний, і тоді вже в угоді було закладено механізми, які не просто роблять можливим реакцію Європейського Союзу, а зобов'язують його реагувати. Тобто це не добра воля буде Європейського Союзу, чи зла воля, що давайте ми Україну покараємо. Ні, вони зобов'язані будуть щось робити, якщо дійсно у нас ці рішення Конституційного суду вступлять в силу і не будуть якимось чином компенсовані. Угу. Ну, а щодо чисто такої формальної речі, як картинка, да, яку ми бачимо в тому числі і по телебаченню, да, ті протести, ті мітинги, які виникають от під Конституційним судом ФРА і таке інше. От наскільки це правильно, з вашої точки зору, як політолога, як людини, яка займається протягом довгих років політичними питаннями, з точки зору формальної? От суд прийняв таке рішення, воно подобається, воно не подобається, да? От чи правильно саме таким чином на нього реагувати? Подібна реакція, до речі, вона теж от можна сказати, що стимульована. Тому що от потім ми бачимо, як президентська фракція заявляє, що у нас є три варіанти вирішення ситуації. Через Майдан, через рішення президента або через, скажімо так, виконання рішень Конституційного суду без протестів. Оця альтернатива, Майдан, вона з'явилася тільки для того, щоб показати, що це найгірший варіант розвитку подій. Не той, який президент запропонував, а знесення Конституційного суду Майданом, тому що це ще гірше, ще менш легітимно. Мені от доволі неприємно було те, що як тільки Конституційний суд прийняв це рішення, органи, які були проти цього нібито, відразу взялися його виконувати. Хоча зараз вже чимало правників каже, що найбільш оптимальний варіант був, наприклад, відкладати виконання цих. Конституційний суд прийняв це рішення, але ж він не прописує, коли і як його виконувати. Можна було відкласти на 100 років, наприклад, виконання цих норм. А коли ми наступного дня бачимо, що закриті, доступу до електронних декларацій немає, то це якраз і змушує людей виходити на вулиці. А що якби закрили ці декларації там, з 2000-3000
з 2031 року. Реакції такої б не було, тому тут є і певне свідоме провокування людей виходити на вулиці і протестувати. І протестувати проти Конституційного суду то можна, але це який результат дає? Тільки делегітимізує Конституційний суд і делегітимізує якраз і всі ті дії, які проти нього чиняться, оскільки все сприймається як отакі кавалерійські наскоки. А у нас і рішення Конституційного суду є проблемним, але і ті рішення, які проти нього приймаються. У нас немає гарного рішення взагалі. Ми загнані в глухий кут, цунцвах, будь-яка дія тільки погіршує нашу ситуацію. І тут думати треба не про краще рішення, а про найменш погане. І шукати якраз з використанням тих пропозицій, які йдуть і від президентської гілки, і від президента, і від Кабінету міністрів, і від парламентарів, і від юристів. Тому що це зараз головне завдання для України – знайти вихід з цієї складної ситуації. Шляхом масових протестів такий шлях ми не знайдемо. Угу. Ну от ви згадали так побіжно про розпуск можливий парламенту. Теоретично, чи це можливо, чи може прийняти Зеленський таке рішення? І знову ж таки, я так розумію, що потрібно буде стосовно нього звертатись до того ж Конституційного суду. Ну так, у нас президент те, що він пропонує, те, що він обіцяє, йде всупереч конституційним повноваженням його і інших гілок влади. У нас є чіткі підстави, коли можна розпускати парламент. Зараз жодної з цих підстав немає. І можуть настати, ну там подивимося, що буде з бюджетом і так далі, але зараз жодних підстав немає. Тому президент може, прагнучи розпустити антиконституційно Конституційний суд, ще й обіцяє, що він антиконституційно розпустить парламент. Тому в мене величезні сумніви в тому, що це буде реалізовано. Це швидше аргумент для мас, ніж реальний план Офісу Президента. Віктор Іванович, у нас буквально півтори хвилини лишається. На сам кінець, які варіанти от ви бачите виходу з тієї кризи, в якій опинилася Україна у зв'язку з такими рішеннями Конституційного суду і протистоянням фактично гілок влади? Я думаю, що буде прийнято законопроект, або от той, який запропонував Разумков, або подібний, який не буде розпускати Конституційний суд, але який внесе зміни в наше антикорупційне законодавство. Формально таким чином дозволяючи сказати, що ми відреагували на це рішення Конституційного суду, але зберегли антикорупційну всю систему. Звісно, і народні депутати, і правники це зазначають, що Конституційний суд і ці наступні положення може визнати антиконституційними. Але йому буде вже складніше це зробити, оскільки за його діяльністю, по-перше, будуть спостерігати. По-друге, можливо, все ж таки у нас три вакансії не закриті в Конституційному суді, можливо, туди буде кооптовано нових членів, і вони також будуть виступати проти. Але головне, що зараз у нас є, це відтягувати час. І тому прийняття змін в законодавство, які дозволять повернути антикорупційне законодавство, це єдиний вихід з ситуації. Треба приймати, розуміємо, що є ризик, що їх визнають антиконституційними, але іншого шляху немає. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пащенко. На все добре.